Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. І сьогодні ми говоримо про те, чи доступна Хмельниччина для людей з особливими потребами. І я одразу представлю вам наших гостей у студії. У нашій студії сьогодні Віктор Кучер, голова громадської організації «Світ без бар'єрів». Доброго дня. Доброго дня. Також Микола Дідик, перший заступник директора Департаменту праці та соцзахисту населення облдержадміністрації. Доброго дня. Доброго дня. Пані Лариса Кіщук, голова обласної організації УТОС. Доброго дня. Раді вас вітати. І Анатолій Савчук, голова Хмельницького обласного товариства Всеукраїнської організації інвалідів «Союз організації інвалідів України». Бажаю здоров'я. Доброго дня. Давайте одразу почнемо з такого, з позитиву. Дуже багато років громадські організації, взагалі громадське суспільство наголошувало на те, що людям з особливими потребами має бути комфортно в будь-якому місті і в будь-якій країні. А що у Хмельниччині за цей час відбулось позитивного, які зміни ми бачимо на краще за останній час? І, напевно, одразу надам слово пану Віктору. Ну, останнім часом багато стали виділяти увагу. Раніше не дуже цьому людям з інвалідністю не дуже давали увагу, на них звертали. Зараз це все намагаються місцева влада якось компенсувати. Багато що робиться. І питання доступності, і соціальне таксі вже в місті запустили, вже більше року працює. Робляться пандуси, хоча ще дуже багато проблем ще є. А, пане Микола, як ви охарактеризуєте останні дні в плані дієвості і доступності? Перед усе, я хочу сказати, що за роки незалежності України Верховною Радою прийнято десятки законодавчих актів, Кабінету міністрів, підзаконних нормативно-правових актів, якими передбачають ті чи інші норми стосовно поліпшення соціального захисту, зокрема людей з обмеженими фізичними можливостями. На обласному рівні хочу також сказати, що останні роки прийнято ряд програм обласною радою, які також спрямовані на поліпшення соціального захисту певних категорій населення, зокрема осіб з обмеженими фізичними можливостями. Так, в 2012 ще році була прийнята обласна програма безперешкодного доступу для осіб з обмеженими фізичними можливостями, маломобільних груп до об'єктів громадського та соціального призначення. В 2016 році прийнята обласна програма соціального захисту населення до 2020 року. І це не просто програми, які десь декларують ті чи інші напрямки, які спрямовані на поліпшення соцзахисту цих категорій населення, але це є конкретні заходи, які фінансово, тобто з обласного бюджету виділені чималі суми для тих чи інших видів соціального заходу. Тобто конкретних заходів, ну, до прикладу, там матеріальної підтримки інвалідів, там, зокрема, і безперешкодного доступу виділяються кошти для, наприклад, того ж суду перекладу на телебаченні. Це і проведена суцільна інвентаризація соціальних об'єктів. Ну, звичайно, проблеми залишаються, але дійсно владою, особливо от останні роки, дуже багато робиться, конкретні гроші виділяються. Також виділяються гроші для підтримки громадських організацій, зокрема громадських організацій інвалідів. Я хочу зазначити, що дійсно, незважаючи десь на якісь скрутну, матеріальну скруту, все ж таки сьогодні чимало робиться для того, щоб дійти до кожного інваліда і полегшити йому сьогодні створити комфорт. А ви можете конкретизувати, до прикладу, ці програми, скільки все ж таки людей ними скористалося, ну, якось більш докладніше? Ну, до прикладу, взяти програму соціального захисту населення до 2020 року. Так, в минулому році тільки 13 тисячам громадян, в яких є певні проблеми, соціальні проблеми, виділено допомогу на суму 15 мільйонів гривень.
Там подорогували на 20 мільйонів отримали допомоги. Це тільки одне. Я вас зрозуміла, але якщо ми говоримо саме про доступність міста, скільки програм направлені саме на те, щоб зробити можливість там працювати, подорожувати, гуляти, десь просто переміщатись по місту? Які програми були на це направлені? Ну, от я вже заговорив, програма, обласна програма безперешкодного доступу, яка є з 12-го року. Відповідні програми є в кожних районах і містах. Я вам говорю, проведена була інвентаризація всіх соціальних об'єктів. Кожен об'єкт були закріплені відповідальні особи, і кожен об'єкт перевірявся на предмет її пригодності саме для безперешкодного доступу. Звичайно, із, наприклад, з 8 тисяч, майже 9 тисяч об'єктів, у нас, звичайно, є такі об'єкти, які колись ще побудовані, і технічно неможливо туди забезпечити безперешкодний доступ. Але передусім хочу сказати, що у нас є закон відповідний про основи соціальної захищеності інвалідів, який передбачає, що сьогодні, якщо якийсь той чи інший об'єкт здається, то обов'язково повинні створити, і комісії є відповідні фахівці від соціального захисту населення, як він здається, звичайно, повинно бути певні умови створені, створений безперешкодний доступ. Це також і тролейбуси. Якщо, наприклад, взяти в нас 119 є засобів, наприклад, в Хмельницькому, це в обласному управлінні тролейбусному, 80 спеціально пристосовані для інвалідів. Є спеціальні світлофори і так далі. Пане Микола, пане Віктор, ви користуєтесь тролейбусами? Так, да, користуюсь. Це зручно? Ну, зараз нові тролейбуси, більше вже з'являються нових тролейбусів з відкидними пандусами. Ну, мені дійсно зручно користуватися, тому що, звісно, близько під'їжджає тролейбус до бордюра, відкидається пандус, то це зручно. Тобто ви користувалися, можете сказати? Так, да, я часто користуюся в вихідні, субота, неділя, вихідні дні. Дякую. А пані Лариса, як ви характеризуєте той період часу невеликий, який пройшов, які зміни сталися за цей час? Ну, що стосується от наших колег, то дійсно їм пандуси потрібні, і вони, ну, мені здається, що дуже вже в багатьох місцях зроблені, там є претензії до їхньої якості. І, можливо, ще не кругом вони є, знову ж таки, в старих будинках. А серед наших членів УТОС є теж візочники. І ми теж маємо такі прецеденти, коли людина з якогось четвертого поверху, п'ятого, в так званій хрущовці, не може спуститися зайвий раз на вулицю. Це є проблема. І ми вже думали от із Анатолієм Миколаївичем, тому що вже не перший раз про це говориться, що потрібно вишуковувати ще якісь технічні допоміжні засоби, аби якось все-таки цих людей звільнити з цих хрущовок і щоб вони могли так само виходити на вулицю. Але все-таки, що стосується нашої категорії, то наше товариство існує з 1933 року. В цьому це вже році виповнилося 84 роки. Нашій хмельницькій організації вона існує з 60-го року. Тому, звичайно, в нас більший досвід оцих потреб, чого наші люди з вадами зору потребують. Ну і, звичайно, ми не чекали закону про доступність, а мусили, виходячи з практики, з щоденних потреб, вишуковувати самі якісь пристосування для себе, вивчали трошки зарубіжний досвід. І ми дуже давно підняли питання про те, щоб і в місті, в обласному центрі, і в районних центрах, і навіть в селах, щоб позначали для людей з послабленим зором, а таких більше, слава Богу, що тотально незрячих в нас менше. І саме пороги, сходи жовто-яскравим кольором. І це вже практикується протягом багатьох років, але, на жаль, потрібно постійно нагадувати, тому що влада думає, що вона зробила це раз, фарба через рік-два стерлася, і вони, на жаль, самі не поновлюють. Єдиний в нас такий позитивний приклад в місті Хмельницькому – це наш продуктовий ринок. Якщо от всі ж бувають там, бачать, що він в
весь такий яскравий, оцей він розфарбований, ці всі-всі буквально порожки, сходи, бордюри, все позначено і так повинно бути кругом. І ми на комітеті доступності постійно про це піднімаємо питання. Ще для нас дуже важливо озвучення транспорту громадського. Звичайно, ми почали з тролейбусів, так як наші люди найбільше ним користуються. І знову ж таки нам вдалося ще до 2000 року знайти відповідний пристрій. І навіть ми знайшли спонсорів, там 45 тисяч нам перечислили, ми змогли озвучити 21 тролейбус. Ми це робили самі? Це ми самі робили, без міста, ну просто що Електротранс, звичайно, дав добро на це, погодилися. І далі нам місто обіцяло, що буде щомісяця озвучувати ще по одному тролейбусу вже за свій рахунок. І ми чекаємо до цих пір, і знову нещодавно на комітеті доступності просили, і нам знову обіцяють то до травня, то вже до серпня. Чекаємо, що все-таки озвучать, бо це дуже важливо, коли людина, і мова йде не тільки про внутрішнє озвучення, але й про зовнішнє, коли людина, знову ж таки, незряча чи слабозора стоїть на зупинці і не може розпізнати інформаційне табло, а в нас ще дуже з'явилася велика проблема зараз – це реклама. Реклама і зовні, і внутрішня. Ні, вона, я маю на увазі листки замальовані, оці малюнки, вони вже виходять не тільки десь знизу, а вони йдуть на вікна, от там, наприклад, вікно плюс є така реклама, потім ще якийсь паркет там рекламують. І малюнки повністю заповзли на вікна, там, де інформаційне табло. І там воно залишається маленькі віконці, там я просто бачила, навіть спостерігала, бо я щодня їжджу, люди зрячі, вони теж не можуть розпізнати, де ж там вихопити ту цифру, вона ж там маленька. Тому теж це питання ми піднімаємо. Я розумію, що реклама – це якась копійка для Електротрансу, ми теж про них дуже переживаємо, приймаємося, хочемо, щоб вони були в нас багаті, але потрібно з цим рахувати. Тому що сотні людей кожного дня страждають від того, що вони… І мають право бачити цю інформацію. Звичайно. Я вас переб'ю на хвилинку, пані Ларисе. Дякую вам. У нас є телефонний дзвінок нашого телеглядача. Давайте його почуємо в студії. Добрий вечір. Добрий день. Мене звати Василь Васильович. Я хотів би подякувати нашому керівництву за те, що вони допомагають нам у щоденних наших. Хочу всім побажати здоров'я, щастя, особисто Лариса Володимирівна і пані Максимівна, і як найкращого здоров'я від всіх вас. Чого дякуєте, Василь Васильович? Дякую. Дякуємо вам за дзвінок і нагадуємо всім телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому всі ваші питання, емоції або ваша думка буде почута, тому телефонуйте і долучайтесь до нашої розмови. Отож, пані Ларисо, реклама – це взагалі, напевно, така окрема тема для розмови, оскільки навіть коли вона просто реалізується в місті, вона не має вимог, яким би вона, які потрібні було. Так, якісь обмеження все-таки, радіо. Ми теж дуже боролися на те, що на всіх зупинках радіо. І навіть коли тролейбус озвучений, ви знаєте, одні багато людей по мобільник спілкуються, хтось між собою. І тут приходить тролейбус, та він ще й не годин. І коли радіо це говорить вуличне, то воно заглушає всіх і вся. Тому там цього тролейбуса не чути. І то теж потрібно враховувати. Я розумію, що реклама, але не можна все зводити тільки до… Дякую, пані Ларисо. Да. У нас ще є один глядач, слухач на телефонному зв'язку. Давайте його почуємо. Добрий вечір. Здравствуйте. Здравствуйте. Мешканець міста Хмельницького, Мишляковський Євген Іванович. Дякую. По весненькому два питання. Давайте. На що пандусів? Наша влада до цього діла відноситься безвідповідально. Можу доказати на прикладі. На набережну зроблений був спуск. Зробили для велосипедистів, для людей з обмеженими можливостями не зробили. Може документів, бумаг, обміського радості, ЖКГ, пігукалі та все. Взяли, зробили. Абсолютно, а не так. Гроші витягнули.
поставили зверху на сході два швеєра, що людина може вбитися з лівої сторони, коло пішоходки біля велосипедної дорожки. Поставили дуже самостійно, а людина на колядці, те тільки якщо хоче вбитися, то будь ласка, це вам під'їжджає. Дякую, ми зрозуміли ваше перше питання, а яке буде друге? Друге питання по тролейбусах. Так. Поставили, дали людям, які працюють кондукторам, дали апарати. Хто придумав ці апарати, нехай собі повішає на шию, походить цілий день і утром встане, і він побачить, де його болить. Це безвідповідальне ставлення до виконання своїх обов'язків. Дякую. Дякуємо вам за ваші питання, за увагу. І я дам можливість пану Миколі відповісти на ці питання. За декілька хвилин, оскільки хочу надати слово пану Анатолію, щоб ми вже перший блок питань закінчили. Пане Анатолію, ви бачите зрушення за останній час і зміни, які відбулися? Так, я бачу ці зрушення. Лариса Володимирівна скромно промовчала. Я пам'ятаю Хмельницький, ну, скажімо, років 12 тому, і саме Лариса Володимирівна започаткувала ці світлофори, які озвучені. Ви забули, Лариса. От я не встигла сказати, бо мене перебили. Але світлофори справді. Але дякую за цю передачу. Чому? Тому що буквально 10 днів тому відбувся комітет доступності міський, і я просив, що чого не вистачає у нас у спільному вирішенню питань доступності. По-перше, ми протиставляємо суспільству категорію людей, які пересуваються або на військах, або погано бачать. Нас мало мобільних груп населення до 40% всіх мешканців міста, області. Тобто це і мами з військами, це людина з тростиною, це людина, в якої ледве пересуваються ноги, бо тиск високий. Тобто давайте будемо говорити про те, що ми це робимо для всіх. Для значної маси наших громадян. Якщо ми це почнемо говорити, озвучувати по телебаченню, по радіо, якщо ми будемо проморолики, як потрібно робити умови доступності, я думаю, що це зрушиться. Чому я так стверджую? Тому що коли викликають на аудит якогось об'єкту, порадитись, як зробити доступним. Тому що, наприклад, п'ятий поверх, ліфта немає, от як бути? То приходиться людям допомогти зробити максимально зручні умови для такої категорії. Тобто люди вже пішли на зустріч і вони вже хочуть зробити. Крім того, купа нормативних документів пішла від архітектури, від міської влади, від обласної влади, які вимагають все ж таки виконання умов доступності. Але ще раз повторюю, не зациклюємося на тих питаннях, що стосуються тільки людей, що пересуваються на військах, незрячих. У нас мало мобільних 40, і дуже просив би керівництво телерадіокомпанії, давайте разом зробимо в місяць по одному ролику, 12 промороликів, і побачите, наскільки суспільство буде толерантніше і наскільки буде успішно вирішувати це питання. Дякую, пане Анатолій. Отож, пане Миколе, як ви прокоментуєте питання нашого телеглядача? І давайте вже зразу тоді затронемо питання якості пандусів і транспорту. Ну дивіться, я вже говорив, що була проведена інвентаризація всіх пандусів. Це близько 9 тисяч об'єктів. З них дійсно є 690 в ході цього було виявлено, що вони взагалі технічно непригодні, щоб там якийсь був безперешкодний доступ. Так. Що стосується міст, це, ну, звичайно, було б краще, щоб хтось із представників міської влади відповів стосовно велосипедні доріжки робляться, це чудово, це в Європі вони всі є. А те, що сьогодні телеглядач назвав, що там є якісь певних умов немає для громадян з обмеженням фізичним, можливо, це питання треба на міському комітеті доступності розглянути. Десь відповідні фахівці, щоб дійсно подивилися. Можливо, ще це і питання розглядається. Я думаю, що ми це питання делегуємо своїм колегам, тобто з міського управління соцзахисту населення, щоб вони це питання підняли на міському комітеті доступності. Що стосується другого питання, зрозуміло, це питання слід адресувати до керівництва Електротрансу. Так, це їхнє виробниче питання. Сьогоднішня тема. Дозвольте, я добавлю декілька слів, якщо дозволите.
І мені здається, на сьогоднішній день на соціальний захист оцю проблему доступності чомусь повністю віддали. Ну, у нас є архітектура, у нас же, слава Богу, появився Держархнагляд. Це їхня справа. Їхнє питання. Да. Але просто ми як соціальний захист десь підказуємо. Піднімемо. Є комітет доступності, він у кожному районі місті є. Так, зокрема, місто так. Хмельницький. Є там питання, що дійсно щось недопрацювали, зокрема для інвалідів. Значить, можливо, це питання піднімуть, я не думаю, що міська влада десь відвернеться від цих питань. Ну, да, на превеликий жаль, тому що сам виконавець робіт, і я особисто підходжу до виконроба і говорю, оцей бордюрний камінь понести, озробіт, як ось на цю вулицю зробили. Добре. Два тижні прийшло, підсипали, взяли асфальт і все. Тобто це залежить просто від звичайного виконавця робіт. Крапка. По закону не зобов'язані зробити ці умови. Чітко в законі прописано. Я справді хочу по світлофорах додати. Ми теж Хмельницький першим почав озвучувати, і до цієї пори ми так і є перші, в тому, що в нас найбільше озвучених світлофорів і проблем немає. Варто, якщо ми там з тролейбусами, там з позначенням порогів маємо проблеми, то світлофори мені варто тільки сказати, де потрібно, і вони озвучуються. І ще хочу сказати, що ну, в районах це трошки якби гірше, в деяких навіть і немає світлофорів взагалі. І в нас виникло питання в Шепетівці, там велика організація, тим більше об'єднує три райони. І ось вони вирішили біля організації поставити теж світлофор, якого там взагалі немає. Виявилося, що він коштує 600 тисяч. То район, звичайно, сказав, що ми це будемо розглядати, але якби це не так, то просто. Але вони пішли іншим шляхом. Вони озвучили світлофор, який якраз в центрі міста і біля соціального захисту, біля адміністрації, біля аптек, біля магазинів. І, до речі, наша первинна організація, вона взяла участь в огляді конкурсів, там був в них міні-проєктів, і вони виграли 11 тисяч, і якраз цього вистачило на озвучку, так що навіть Шепетівці не довелося тратити своїх бюджетних коштів, тому що так громадська організація вирішила цю справу. Так що з цим, слава Богу. Дякую, пані Ларисо, це насправді добре, що є позитивні зрушення, хороші, але приклади. Добре, що вони є, але все ж таки, питання транспорту, питання все ж таки озвучки, пандусів, воно в районах стоїть набагато критичніше, ніж звичайно, у місті. Да. Особливо міжміські, між ну, переміщення, там, до прикладу, між селами, між містами. Як це вирішується зараз? Чи це взагалі вирішується? Дозвольте, я от зазначу з цього приводу, що так, ви говорите. Було доручено нам проводити аудити доступності в райцентрі, деякі села заїжджали. То ви знаєте, на дивину, що в селах краще з доступністю до об'єктів соціального захисту, до медичних установ. Найгірше в області доступність. Я маю на увазі ті самі пандуси, це де до культових споруд. Вони так і залишилися. Пройшло 7 років, а ось, як кажуть по-російськи, і нині там. І між селищами сполучення тут не допрацьовують автостанції. От автомобільний транспорт, автомобільні перевізники, тут дійсно є велика проблема, починаючи з центрального автовокзалу і завершуючи районними і сільськими зупинками. Це є велике питання, тому що там, скоріш за все, потребуються спеціальні автобуси з підйомним пристроєм. Ну, але ви знаєте, що ну, без уваги ці люди не залишаються, і всілякими способами водій бере помічників, людину садять на крісло, намагаються якось перевезти. Ну, автостанції, зупинки, там, де проживає людина, яка дійсно як постійно користується, це територіальними громадами вже повинно думатись і вирішуватись. Тобто ми мені як представнику влади давали запитання, але краще, я думаю, керівник громадської організації. Так, ми да. До речі, у нас по нашій категорії справді, да. Тому але, що да, ми щоденно цим займаємося. Я розумію, що Микола Миколаївич може тільки тоді, коли теж звертаються, що. А в нас щоденно працюють люди, приходять в організацію. Хочу сказати, що в Старокостянтинові, ну там дійсно ще немає так, щоб озвучували там тролейбуси чи навіть автобуси. Але наша громадська організація добилася до того, що кондуктор, яка в цих самих міських
постійно курсують автобуси, вона озвучує, вона називає кожну зупинку. Ми теж там буваємо на конференціях, на заходах, і дуже приємно, молода, гарна жінка, і чітко, і всі знають, так що без проблем. Ну, Кам'янець-Подільський по-своєму теж тягнеться до Хмельницького, вони там теж передбачають озвучення от і маршрутних таксі. Так що в цьому рух йде. Просто що нам би хотілося, щоб він йшов скоріше. Скоріше. До речі, дуже багато громадськість боролась за залізничні перевезення. Що так зараз із залізницею? Напевно, це взагалі одиниці міст України, які мають можливість надати можливість людям з особливими. Я володію цим питанням, так, тримаємо ми на контролі це питання, але керівник станції Хмельницький з залізничного вокзалу, людина високопорядна на своєму місці і максимальні умови доступності робиться. Наразі на черзі зараз вирішення питання підйому на вагони. Для цього вже веде залізниця перемовини з виробником. І я думаю, на кінець року цей підйомник буде. Надалі навіть кімната короткотермінового відпочинку, і то директор станції Хмельницький передбачає це зробити цього року. Тобто тут зрушення є. Плюс при вокзальну площу це місто взяло на себе, міська влада взяла на те, що там буде проведений капітальний ремонт. І думаю, у цьому п'яточку вже буде гарно в місті і взагалі доступно. І я сподіваюся, що наш вокзал стане першим в Україні найбільш доступний. Є така надія. Ну, у нас вже відбулася міжнародна конференція з цього приводу на нашій залізничному вокзалі. Тому там вже до того було багато чого зроблено і після цього. І головне, що є кнопка виклику для всіх категорій. Так що чи наша людина підійде, то там її обслуговують. Варто тільки, ну, якби дістатися до кнопки, а там, ну, теж вже ж люди спрямують. Так що ці питання вирішуються, і вже в нас є в досвіді, наші люди тотально незрячі, вони переміщаються від міста до міста, і саме от по телефону сповіщають, і з автобусами, до речі, так, от в нас на геологів навіть автобусно звернулося до нас теж, що потрібно зробити, як обладнати, як обходитися з цими людьми. Ми якби їм дали такі рекомендації, так що рух йде в позитивну сторону. Всі ми добре знаємо, що сьогодні проводиться територіальна реформа. Так, сьогодні децентралізація. Сьогодні всі повноваження передають громадам. І на місцях громади є чималі кошти в них. І вони повинні бачити, де то чи інше питання вирішити. Це їхні люди, які їх обирали. І тому, звичайно, вони повинні це рефлектувати. То, що питання ці, звичайно, на колегії обласної державної адміністрації, це питання заслуховувалося. І зокрема, я хочу вам сказати, за культові споруди. Дійсно, то була проблема. Це, тобто, в висотковому відношенні були певні культові споруди, де не було дійсно, взагалі пандусів не було. І з ними працювали, їх запрошували на колегії, з ними індивідуально працювали. От. Деякі, звичайно, пішли на зустріч, деякі це питання вирішили. Але проблема, що дійсно, я сказав, проблема в нас залишається, все є. І, на жаль, ми ці питання на комітетах доступності заслуховуємо. І, звичайно, будемо все робити для того, щоб створювати нормальні умови. Я додам кілька слів. От ви абсолютно вірно зазначили. На сьогоднішній день, значить, для територіальних громад дуже є суттєвий зворотній зв'язок. Тобто ті люди, хто має проблеми з пересуванням, вони повинні активніше стати і звертатися безпосередньо до керівництва територіальних громад, щоб точковим методом, маршрутним методом починали робити цю доступність для кожної конкретної людини. І тоді загальна спільнота від цього тільки виграє. Дякую. І хотілося б звернутися до пана Віктора. А як ви загалом прокоментуєте ту інформацію, яка тільки що була? Як ви користуєтесь пандусами? Що ви можете сказати про їх якість? І взагалі, чи наша інфраструктура забезпечена хоча б там на 50%? Ну, я б не сказав, що на 50% вона забезпечена, тому що, ну, скажімо так, от 10 днів назад був це засідання комітету з питань доступності, там вирішили створити робочу групу іменно для вирішення питань по будівництву пандусів на пішохідних переходах, на перехрестях. Поки пройшли одну вулицю, от ми буквально 5 серпня наша організація, нас четверо чоловік пройшли іменно центральну Проскурівську вулицю, Луч Проскурівську, подивилися всі, і задокументували всі
переходи, всі пандуси в якому стані. І от реально виходить так, що вулиця Плоскогорівська, центральна вулиця, але на ній дуже багато пандусів, які або зроблені неякісно, або навіть є такі пішохідні переходи, де з одної сторони на нього зійти можна, але з другої сторони з нього з дороги піднятися неможливо. І ці матеріали, ми їх поки що монтуємо, ми знімали це все на відео. Ще воно не змонтовано, але скоро буде змонтовано і вже можна буде представити до наших місцевих органів влади, щоб вони усували ці. Взагалі, як швидко влада реагує на такі от потреби, запроси, прохання? В основному реагує зразу. От, навіть взяти цей пандус, який зробили біля Детського міра. Представник нашої організації безпосередньо так сталося, що зустрілися з міським головою, був практично там, на місці. І сказали, було б тут от така от ситуація, що немає пандуса. І високі, дуже реально високі бордюри. І за тиждень вже був зроблений новий бордюр. Дякую, пане Віктор. У нас є на телефонному зв'язку глядач. Давайте послухаємо, яке питання в нього. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу обратитися до Ларисы Владимировны. Лариса Владимировна, благодаря вам мы смогли создать дружный коллектив. Люди, которые трудолюбивые, добрые и веселые. Спасибо вам за то, что даже в самых сложных стрессовых ситуациях вы не падаете духом и сохраняете оптимизм и уверенность в себе. Все это необходимо для результативного труда. Благодаря вам за то, что будни не являются рутиной и обиженностью, а каждое новое утро – это яркое, оригинальное рабочее время. Лариса Владимировна, мы преклоняемся вашей доброте. Будьте здоровы и пусть вам. Дякую за ваші теплі слова, за вашу увагу. У нас лишається буквально декілька хвилин ефіру. Хотілося б зараз дуже конкретно і стисло пройтися по нагальним потребам, які вже потрібно питання піднімати зараз. І оскільки навіть жовті лінії, так, це питання залізничний вокзал, це питання, які вже кілька років стоять, але, на жаль, дуже вони повільно вирішуються. Які ми маємо зараз нагальні питання? Я всім даю буквально по декілька слів. Пане Анатолій. Я все ж таки залишаюся на тій самій позиції, що найперше нагальне питання – це інформаційна доступність. Тобто для цієї громади повинно бути роз'яснено, як це робиться, для чого це робиться, для кого це робиться. Для того, щоб ми зрозуміли один одного в суспільстві і не протиставляли одну групу всьому суспільству, окремо визначено. А взагалі я хочу сказати, що все-таки от в місті я знаю, що активізуємо, розвивалася робота комітету доступності. А в районах і в селищах, в територіальних громадах, я все-таки закликаю тих громадян, яким потрібна якась доступність і мається на увазі комфортна, то звертатися безпосередньо до органів місцевої влади, до керівників територіальних громад, тоді разом ми зрушимо це. Дякую, пане Анатолій. Пані Ларисі, я теж сподіваюся, що в цьому році вже завершиться озвучення наших тролейбусів, що поновляться наші жовті лінії орієнтовні, і не тільки в обласному центрі, але й по районах. Але я, користуючись нагодою, хочу звернутися все-таки до членів УТОС. І не тільки до утосівців, бо я знаю, що все те, що робимо ми, воно потрібно усім людям. Якщо десь не озвучений світлофор і вам важко перейти дорогу, якщо біля вас справді якась калюжа чи відкритий каналізаційний люк, якщо вам справді пороги десь заважають, ви не сходи, бордюри, ви не можете їх розпізнати, особливо в темноті. Будь ласка, звертайтеся до нас в УТОС. І ми завжди це питання зможемо вирішити. Тому що вже багато чого зроблено, але ми не йдемо тотально по місту це все робити. Але в першу чергу ми почали з центру і біля тих об'єктів, яким найбільше користуються наші люди. Дякую. Будь ласка, звертайтеся до нас. Дякую, пані Ларисо.
Ну, я вважаю, що нам необхідно з нашими першими помічниками, з нашими громадськими організаціями підняти кожне таке болюче питання, кожну проблемку по кожному району і місту, в кожній громаді. Передивитися, де місто, подивитися, ага, пішохідні проходи, світлофори, подивитися, де все, все. Навіть в тому ж парку, що сьогодні задавав телеглядач, там подивитися кожну шпаринку. І це не тільки, це і обласна влада, і міська, і районна, і об'єднані територіальні громади. Ще раз передивитися, переглянути, підняти це питання спільно з нашими партнерами. Дякую. І я думаю, що це питання в змозі вирішити. В робочому порядку. Ну, я хотів би сказати, по-перше, якщо в нас от зараз багато чого робиться, іменно з питань доступності, і управління житлово-комунального господарства робить, і різні інші структури, хотілося б, щоб іменно на момент, коли десь щось починається робити, щоб недаремно це витрачали сили і кошти, щоб все-таки зверталися іменно до людей з інвалідністю, вони самі знають, як їм зробити краще, і вони дадуть пораду, і це буде ефективно, і буде дуже зручно. Дякую, пане Віктор, особливо подякую вам сьогодні, що завітали до нас ефір. Всім гостям сьогодні дякую за спілкування, телеглядачам за увагу, але висновки робити ще зарано, ще до цієї теми ми повернемося. А на сьогодні все, гарного вам вечора.